Перед самим Новим роком написалася поемка. От я нею хочу привітати всіх рідних, близьких, далеких, одним словом, всіх українців. Один невиразний лубок. Чим ближче небо, тим земля тепліша. Уже не знаю, сни то чи думки. Господь за хмарами картини пише дитинства нашого невиразні лубки. Мій батько і кум Іван, тоді іще чубаті, за шахівницею пригадують війну. А ми з Васьком із печі, як шпачата з дупла, чатуєм, щоб чогось не проминуть. Ви що принишкли там, габі савої гицлі? А ну злізайте, дядько гримну вмить. Підслухувати надумали паршивці. Роти закрийте, бо шагава залетить. І ми стояли босі перед ними, і починався виховний процес. А дядько нас утюжив безупинно. Скажіть, чого ви, гади німці, не вчитесь? Одягнені, наїжені, узуті, і школа ось не йти в чуже село. А ми квачем писали по газеті, бо зошита і ручки не було. Кусали губи ми, боялись чмихнуть, бо дядько цього разу перегнув. Чого він розійшовся? Я ж непогано вчився, підмінником в якомусь класі був. І тут мене неначе гець ужалив. Таке змолов, аж совісно тепер. А вас 2 роки в однім класі залишали. Той байдуже, ніхто ж тоді не вмер. Я думав, зараз спалахне бавовна, та в дядька лиш нахмурилось чоло. І він сказав мені аргументовно: то время ж, гад, яке тоді було. Я бажаю усім пережить врем'я, яке дісталося нашим батькам, дісталося й нам, витримки, сміливості, хоробрості, і перемогти оцю зміюку, що повзе на нас. Всього вам найкращого.